Продовжуємо випуск новин. Преміювати сімома окладами. Так щедро ужгородський міський голова оцінив роботу своєї підлеглої, керівника департаменту комунального господарства. За які саме заслуги з'ясовували наші кореспонденти. Від 400 до рекордних 700% окладу. Такі премії директор департаменту міського господарства Ужгорода отримує практично щомісяця. Точніше, навіть не директор, а виконувачка обов'язків директора. Вона ж керівник управління з благоустрою Оксана Пайда. Один з депутатів міської ради поцікавився, за які такі заслуги. І, почувши відповідь, здивувався. Найбільше обурило те, що 700% вона отримала в зимовий місяць, коли місто було паралізоване через сніг, які комунальники просто навіть не намагалися прибрати. За інформацією Віктора Щадея, такі високі премії більше 10 тисяч гривень чомусь виписують тільки Оксані Пайді. Інші чиновники отримують премії значно скромніші – 50-100% окладу. Десятки мільйонів гривень йдуть саме через цей департамент на різноманітні ремонти. В обхід тендерів заключалися договори, потім акти ж підписуються. Ми розуміємо, це вона робить не просто так. І мер зацікавлений, як то кажуть, рука руку миє в народі. Оксану Пайду ми на робочому місці не застали. Після того, як інформація про її астрономічні премії потрапила у ЗМІ, чиновниця, мабуть, перечуваючи скандал, пішла на лікарняний. Оксана Володимирівна сьогоднішнього дня на лікарняний. Мер Ужгорода заявив на брифінгу, мовляв, заохочував свою підопічну виключно у рамках закону. Як то кажуть, нічого особистого, просто робота. Є положення про преміювання в Ужгородській міській раді, і за підсумками року це було, тому така виникла велика премія, була економія коштів. І це в рамках чинного законодавства. Ми вирішили запитати, що думають жителі Ужгорода. Чи справді заслужено преміювали чиновницю, яка відповідає за чистоту і порядок на міських вулицях? Премію категорично ні. Аж ніяк. А за що? Той стан доріг, той стан міста, який ми спостерігали кілька місяців назад, він не відповідає тому, що людина, яка відповідає за це, вона була нагороджена досить значною премією. Десь кінець січня я вийшов з вокзала. І це було надзвичайно паршиво. Просто такий слой льоду буквально всюди. А тим часом в обласній прокуратурі відкрили відразу 4 кримінальних провадження. Розслідують, на якій підставі чиновники департаменту міського господарства укладали договори на ремонт доріг із комерційними структурами, без конкурсів і тендерів. Чи фігурує в матеріалах справи прізвище керівника департаменту – наразі таємниця слідства. Олена Легейда, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Ужгород.